Мільйонне відшкодування вимагає у гурту «Антитіла» лучанин Сергій Лабковський. Чоловік звинувачує музикантів у тому, що вони у своїх творах використали запатентовану ним модель – ритму і тональності. Артисти ж переконані, що це звичайне, хоч і досить зухвале шахрайство. Вже відбулося й перше засідання, а чи було воно результативним – дізнайтесь. Музику під суд. Луцький підприємець Сергій Лабковський подав позов проти гурту «Антитіла» на більш як мільйон гривень. Він вважає, що музиканти скористалися його унікальним способом створення композицій. Чоловік запатентував, простими словами, використання певного ритму в певній тональності. Артисти вражені. Порівнюють це з забороною танцюристам виконувати певні рухи, а художникам малювати фігури, кола, наприклад. Тому «Антитіла» готові судитися. Людина умудрилась через наші не самі чесні патентні правила зареєструвати, по суті, теорію фізики. Про те, що тони, напівтони, частоти, все сходиться в гармонію, виходить мелодія. А по суті, за цим позовом на сьогоднішній день можуть бути винні всі-всі музиканти всього світу. У середу, 23 січня, мало відбутися перше засідання у справі, однак ані позивач, ані його представники у Подільському районному суді Києва не з'явилися. За пана Лабковського може говорити тільки його патент, який дійсно зареєстрований в базі під номером 74516 ще у 2012 році. Але дивуватися жодним подібним сертифікатам не варто, кажуть експерти. Законодавство України, пояснюють, дозволяє патентувати не лише винаходи, а й корисні моделі. І цим успішно користуються так звані патентні тролі. Патентують сірники, одноразові бахіли чи рельси, а потім вимагають гроші у тих, хто цим всім користується. Есть такие вещи, которые запатентовать нельзя, в принципе. То есть патентное право предусматривает, что это не могут быть общедоступные вещи, общедоступные имена, какие-то, в том числе тональность, в том числе ноты, и определенный набор нот, да, как музыка, которая вот уже исполнена, исполнитель исполнил, да, это безусловно можно. Но там существуют опять-таки критерии. Ну, зная наше государство, зная, что у нас происходит, я думаю, у нас можно и солнце за патент получить на использование света. Що цікаво, у Фейсбуці можна натрапити ось на таке свого роду зізнання патентного повіреного Юрія Трачука, який, каже, оформлював заявку Сергія Лабковського на отримання патенту. Людина не дала нам змоги навіть нормальне патентне дослідження зробити. Сам аналог притягнув і сказав оформляти. Ну то таке, суд певен розбереться. Чому ж не відбулося перше засідання, бо попередні адвокати позивача відмовилися представляти його інтереси в суді? Чому змінюємо представника, побачимо надалі. Я так думаю, що вони просто намагаються виграти на сьогоднішній день час. Тому що все ж таки необхідно давати відповідь на всі наші стози клопотання, стози наших заперечень. «Антитіла», до слова, подали ще й заявку до правоохоронних органів, бо вважають всю цю ситуацію шахрайством і вимаганням.